вчителя, а друга одного з провідних конституціоналістів Сполучених Штатів. Девід Вільямс завершив Harvard Law School, це по нашому правниці факультет Гарвардського університету. Він був кращим студентом на курсі, після чого був помічником доволі відомої судді Рут Гінзбург, яка нещодавно відійшла в кращий світ. Навіть відомий фільм сьогодні, який я поділився, що коли він написав проєкт і рішення, що суддя Гінзбург сказала, що настільки добрий текст, що вона не буде так жодного слова, і залишається тим, що вона її поцілувала. Вона була дуже маленька, стала. І це був один з таких поцілунків, які я пам'ятаю все життя. Але після цього професор Вільямс повернувся в рідну Індіану, де він в 9-му поколінні там, і серед його перших були ті, хто цю територію відкривали. І викладає з 91-го року конституційне право, згодом конституційний дизайн в університеті Індіани, який не є настільки відомий, як Гарвард чи Стенфорд, але це великий публічний університет, тому близько 50 тисяч студентів, які дійсно була велика аварія. Де він викладає конституційне право, причому є фахівцем, оскільки щодо другої поправки до Конституції Сполучених Штатів, яка в Україні є час трактують як право на самозахист, але це право на володіння носіння зброї, яке пов'язане з захистом права свободи насамперед. І згодом Девід почав практикувати конституційний дизайн. Через випадок у нього була дихтарам Зірник, що вона називала Зірма, яка була жертвою переслідування Шлунти. І довгий час, вже 60 років, він задіяний в германському конституційному процесі. Причому іноді це була непроста річ, оскільки приходилось переходити. Він консультує північний штат Качин, який штат в Германській Федерації. Він дуже поважний серед населення цього штату, тобто там Liberation Army, визвольна армія, це штат, який центрально дуже слабо контролюється, щоб це інша етнічна група, яка вимагає прав федерації. Тривалий час він був у постійному списку ворогів германської шлунки, до часу германської. Але згодом став постійним учасником цих конституційних переговорів, де знайти той баланс, коли замість зброї вийшло проводити конституційні норми. Десь років 5 тому трапилося, що аналізуючи ситуацію в світі, який розповідав, він дійсно відчув, прийшов до листу, що Україна – це одна з лабораторій, де можливо, окреслюється майбутнє, важливе не тільки для України, а й для інших країн. І так співпало, що в той же час я згадав після своєї волонтерської історії добре пройти інтелектуальну реабілітацію, і ми майже одночасно стандартувалися. Що я потрапив в Індіану? А де ні, перед тим я потрапив сюди, ми їздили на Донбас, кажуть, що він бачив це український збройного конфлікту. Це був короткий візит, але різний. Потім я провів рік в університеті Індіани, і це другий візит Девіда, який відстрочувався весь час через Норвегію. Слава Богу, він тут. До цей час, як серйозний науковець, він прочитав майже все, що є англійською мовою про Україну, виходячи з його лекцій, які вже були. Чудово розбирається в нашій історії і реалії. І дійсно, що важливо, це не просто там західний радник, яких ми бачили багато, яких заробляють гроші. Девід друг України, і цей візит насправді ніхто не спонсорує, крім там мене і частини моїх друзів, які захотіли. Що, в принципі, додає додаткової ваги, бо люди такого шалту або приїжджають за дуже дорого, або приїжджають спіково. Тому я дуже вдячний всім вам, що ви знайшли час, бо для особливо американської культурної традиції конституційний суд – це крім спринці, як я сказав, що вище нічого не буває, і студенту теж. Я попросив Девіда зосередитись в його розмові на тому, як суди, які не мають ані виконавчої служби своєї, ані можливості розпоряджатись бюджетом, як вони дійсно стають охоронцями конституціями і не менш впливовими, як мінімум, не менш впливовими гравцями, ніж президент, ну, та екзекутив, те, що ми говоримо, екзекутива
На цьому я завершуюся і так затягнувся вступ. Ще раз для нас велика честь бути приміщенням Конституційного суду. Для людей Конституційна Фемінда дуже близька. І передаю слово моєму наставнику другу Девіду Вільямсу. So it's a great honor to be here. Thank you for the invitation. Thank you to the Constitutional Court and to my friend Геннадій Грушенко and his Center for Constitutional Design. Для мене велика честь бути тут. Хочу дуже подякувати вам, панове, Конституційному суду і подякувати своєму другу Геннадію Друзенко і його Центру конституційного моделювання. Now, as Геннадій mentioned, I've been reading about Ukraine for about 10 years, but it takes a whole lifetime to understand a country. And so I'm keenly aware that everyone in this room knows much more about Ukrainian law than I will ever know. And so my remarks here will be very general, and then what I'd really like to do is engage in conversation about how you see the future of the court and what challenges you are facing and so forth. Ну, як Геннадій вже зазначив, я читаю про Україну вже 10 років, але на те, щоб зрозуміти країну, іде ціле життя. Тому я абсолютно розумію, що всі коментарі, які я тут робитиму, будуть дуже загальними. І ви всі присутні тут знаєте, що це все набагато більше від мене, але я дуже сподіваюся на якесь активне, інклюзивне обговорення. Now, as Geннадій mentioned, I used to work for Justice Ruth Bader Ginsburg, so I've been part of the judicial system from the outside. I've also been a professor of law, and one of our jobs is to criticize what the Supreme Court does, so I've been part of it from the outside as well. And I'm keenly aware, right, that courts always have to actually justify their actions, unlike certain other sorts of people in the government. And then they have to send those words out, and they're going to be criticized by people rigorously. Now that's what creates great law, is that process of justifying opinions and then being criticized for those opinions. But I know just how hard it is to be on the inside and aware that all that's going to go out in front of these professors. Насправді, я працював в суді Гінзбург і таким чином знаю щось про судову систему, так би мовити, зсередини. І з іншого боку, як правник, дослідник, я маю досвід і критики судової системи, і погляду на неї, так би мовити, ззовні. І я дуже добре розумію, що для представників судової гілки доводиться і дуже важливо періодично обґрунтовувати свої дії в очах інших, але це саме те, що приводить до створення сильної правової системи, коли дійсно доводиться відстоювати свої точки зору, свої висновки, будучи при цьому об'єктами жорсткої критики, так би мовити, ззовні. So all I'm really going to do right now is just offer a few minutes of observations about the life history of the U.S. Supreme Court and how it came to be where it is today. Because, of course, I'm exceedingly interested in the experience of the Constitutional Court here in Ukraine and the ways in which it's similar, but also the ways in which it's different. Зараз ми буквально кілька хвилин поділимося якимись спостереженнями щодо розвитку Верховного суду Сполучених Штатів і того, як він розвивався і розвинувся до тієї ситуації, яку він має на сьогодні. Але дуже цікаво і дуже важливо дізнатися про відповідно ситуацію Конституційного суду і порівняти, що в цих ситуаціях є подібного, а які існують відмінності. And this is really mostly a learning trip for me, and I'm still on a steep part of the learning curve. So as I say, you will correct me if I say anything wrong, because I'm still trying to understand how
how the Ukrainian legal system works. Ну, як я вже говорив, для мене цей приїзд великою мірою така поїздка з метою щось дізнатися, чогось навчитися. І я поки на відомій кривій навчання, перебуваючи в її крутій частині, тому я дуже прошу, будь ласка, виправляйте мене, якщо я скажу щось невірне, тому що я дійсно дуже хочу зрозуміти, як працює правова система в Україні. The one thing I can say is I learned from the best, right? So I started my career working for Ruth Bader Ginsburg, which is about as good a judge as you can get in the world. And so a lot of what I have to offer here came from her. Я єдине, що можу сказати, що я навчався у найкращих. Як я вже сказав, свою юридичну кар'єру я почав працюючи з пані суддею Рут Гінзбург, а це суддя була найвищого рівня, який тільки може бути. І все, що я доброго і корисного дізнався в першу чергу від неї. Constitutions, of course, are all about dividing power. The master concept for constitutions is checks and balances. That whenever we concentrate power too much in one department of government, very bad things happen. Конституції, звичайно, пов'язані з поняттям розділення влади і з тим, що називають системою стримань та противаг. Як тільки в якісь одні гілці державної влади ви зосереджуєте надто великі повноваження, починаються всякі нехороші речі. And of course, ideally, that's why people need to write the Constitution, so that people decide how to divide power, to make sure that power does not get over-concentrated in a particular department. Ну, і в ідеалі, власне, це те, для чого і створюють Конституцію. Тобто людям треба розробити Конституцію для того, щоб зафіксувати те, яким чином розділити владу, владні повноваження, для того, щоб вона не занадто зосереджувалися в якійсь конкретній гілці, конкретному відомстві. Constitutionalists, of course, have known for a very long time that when we over-concentrate power, corruption inevitably follows. That people with too much power become too convinced of their own righteousness and are insufficiently consultative. They don't talk with other people. And they end up thinking they know everything, and it actually changes the structure of their mind. It's like cocaine, it's like a drug. And so what constitutions try to do is keep power diffuse, spread among many different elements. Коли, ну, Конституції, звичайно, існують дуже протягом вже довгого часу, але завжди, коли відбувається занадто велике зосередження влади десь, люди, носії цієї влади, стають корумпованими. Вони можуть просто увірувати і вірують в свою несхибність, свою безпомилковість, і чим далі, тим більше в це вірять. Це, знаєте, як наркотик, як кокаїн. Тобто, чим більше його вживаєш, тим більше уявляєш собі щось таке. І тому Конституції створюються таким чином, щоб розподілити, так би мовити, розпорошити цю владу, щоб нічого подібного не траплялося. Yeah, we have long known that there are really only three key levers of power in constitutional government. There's guns, there's money, and there's ideas. And by ideas, I mean norms and moral conceptions. Ну, ми всі знаємо, що насправді існує лише три засоби владі, засновані на Конституції, урядуванні, засновані на Конституції. Насправді є зброя, є гроші і є ідеї. І коли я кажу про ідеї, я маю на увазі якісь норми, правила і моральні поняття. Now, we've also known for that reason that the executive is almost always the most dangerous branch. Because the executive has guns and money. Lots of guns and lots of money. And so it's much easier for the executive to pull power onto itself. Ну і ми знаємо завдяки цьому, що зазвичай найнебезпечнішою гілкою є власне виконавча влада. Тому що виконавча гілка, вона має у великих кількостях і зброю, і гроші, і її легше за допомогою цих засобів, так би мовити, перетягувати владу на себе. We've also known for the same reason
that the judiciary is the least dangerous branch, which is the famous line from the Federalist Papers, that the judiciary is the least dangerous branch. And that's because in the language of the Federalist Papers, it has neither purse nor sword, which is another way of saying it has neither guns nor money. All it has is ideas. Ну і аналогічно ми знаємо вже, що судова, влада судова гілка є в цьому плані найменш небезпечною, тому що, як було сказано, якщо процитувати відому працю «Федералист», у судової влади немає ні гаманця, ні меча, тобто у неї немає ані зброї, ані грошей. Все, що у неї є, це третя складова, це ідеї. Now, what that means is, for the judiciary to have any power, it's only going to come from the force of its reason, from the justification of its opinions. So it's only going to come because people believe that the court plays an important role. It cannot enforce those decisions with guns, and it cannot enforce them with money. І тому судова гілка, власне, і має владу, яка може ґрунтуватися, базуватися лише на обґрунтуванні своїх дій і своїх висновків, тому що судова влада не може нав'язувати свої рішення за допомогою зброї чи за допомогою грошей. So the power of courts can come only from its reputation. And the reputation here is a very particular kind of reputation. It's the reputation for being principled, for being reasoned, for staying to law, rather than simply speaking for power. Влада, владні повноваження судів ґрунтуються виключно на репутації, і ця репутація – це особливий вид репутації, це репутація, яка базується репутація суб'єктів принципових і розумних, які обґрунтовують свої дії, а не просто, так би мовити, прагнуть влади. Now, in the United States there's a particular story here. Our greatest justice, I believe, was Chief Justice John Marshall, who was very early on the third Chief Justice of the United States. And in a famous case, he ruled against President Jackson. And President Jackson, at that early stage, decided just to ignore the opinion. And the famous line in English is, Mr. Chief Justice Marshall has made his decision, now let him enforce it. And Jackson ignored the order. У Сполучених Штатах Америки була така особлива історія, тому що найкращим верховним суддею був Джон Маршалл, він був дуже відомим, і він прийняв рішення проти президента Джексона. І Джексон просто це рішення не виконував. Тобто є така відома фраза, що нехай сам пан верховний суддя Джексон виконує своє рішення. Вибачте, перепрошую, та пан верховний суддя Маршалл хай виконує своє рішення, а президент Джексон це рішення просто проігнорував. Now, I tell my students that story these days, and they are astonished. What they're astonished about is that Mr. President Jackson got away with saying it. Because today he never could. And if a president openly tried to defy the Supreme Court today, the entire American public would turn against them. Ну і коли я розповідаю цю історію своїм студентам, мої студенти приходять у абсолютне здивування, абсолютний подив, тому що їх дивує настільки саме те, що президент Джексон зміг це сказати, тому що жоден сучасний президент Сполучених Штатів цього сказати не може. Якби в наш час президент Сполучених Штатів сказав таке, що нехай суд сам виконує своє рішення, то все американське суспільство стало проти такого президента. And let me give you just three examples of this. First, during the Watergate crisis, the Supreme Court ordered Mr. Nixon to turn over these tapes that would have inculpated him. And he didn't want to do it, and what he did was resign instead. Now, he was thinking he would defy the Supreme Court, but every one of his advisors told him, if you do, the American public and the entire Republican Party will abandon you. You'll be on your own.
So instead he resigned. So in effect, the Supreme Court drove the most powerful human being in the world from office, all because of the force of its ideas. It had neither guns nor money, but it had reason and principle. Є три найвідоміших принципи приклади цього, перепрошую. Перший приклад – це Уотергейтський скандал, коли Верховний суд постановив, що президент Ніксон повинен передати записи, які стали б підставою для його обвинувачення. І президент Ніксон цього не зробив, але просто пішов у відставку, тому що він думав, що він просто не виконає рішення суду, але його радники сказали йому, що проти нього поставлена і вся республіканська партія, і все американське суспільство. Тобто він натомість просто пішов у відставку. Second, in the year 2000, George W. Bush and Al Gore both ran for president. And the election was very, very close. And it came down to a few hundred votes in Florida, and nobody really knew, and I think nobody still knows, who actually won. But the decision went to the Supreme Court. Now they decided for Mr. Bush. I think that was the wrong decision, but nonetheless, like most Americans, my view was, you have to stick with the Supreme Court opinion. Because the Supreme Court at this point has such power that when they call an election for Mr. Gore, he has to go home, for Mr. Bush, Mr. Gore has to go home. And I remind you, he was the vice president, so he had all the guns and money because he was following Mr. Clinton, but he had to leave office because the American public would not support him if the Supreme Court decided against him. Отже, в першій ситуації Уотергейтський Верховний суд виявився найсильнішим суб'єктом. Друга ситуація – це вибори 2000 року, на яких конкурували пан Буш і пан Гор. І там була дуже близька кількість голосів, і визначальною стала ситуація у штаті Флорида. І там різниця в голосах була незначною, і досі ніхто не знає, що там, як насправді було, але ситуація, справа дійшла до Верховного суду, і Верховний суд прийняв рішення на користь пана Буша, що саме він переміг на цих виборах. Я особисто вважаю, що це було рішення невірне, але всім довелося виконувати це рішення Верховного суду. І пан Гор, нагадаю, що пан Гор тоді був віце-президентом Сполучених Штатів, і вся зброя і всі гроші, по суті, були в його руках. Але Верховний суд сказав: пане Горе, йдіть додому, повертайтеся, ви програли вибори. І він не міг цього рішення не виконати, тому що все американське суспільство було би проти цього. Now, even more recently, just in this most recent election, Mr. Trump claims that the election was stolen from him. Now, nobody who has actually looked at the numbers believes this, but he insists that the election was stolen from him. And there was some fear that he might order the army to keep himself in office. But in the end, I think everybody knew that wasn't going to happen, because the Supreme Court was going to rule in favor of Mr. Biden, and everybody knew that the army would follow the decision of the Supreme Court, not Mr. Trump. Because in the end, it was the Supreme Court who would decide who was actually the constitutional head of state in the United States. Ну і третій, це зовсім недавній приклад президентських виборів у Сполучених Штатах, коли пан Трамп заявляв, що у нього вкрали вибори, і були такі побоювання, що він просто покличе армію, щоб армія допомогла йому утриматися на посаді. Але армія цього не зробила, тому що всі розуміли, що рішення прийме Верховний суд, а Верховний суд приймає рішення, що хто є конституційно обраним президентом Сполучених Штатів. So, we have a transition here. We went from Mr. Jackson openly defying Chief Justice Marshall to Mr. Nixon, Mr. Gore, and Mr. Trump, all anticipating that they would have to follow the Supreme Court. But there was a reason. It was because the whole of the American public placed their loyalty with the Supreme Court before their loyalty to these presidents. And that's a huge change. Ну і таким чином протягом цих років і століть відбувся перехід від
президента Джексона, який відверто відмовлявся виконувати рішення Верховного судді Маршалла, до президента, до пана Ніксона, пана Гора і пана Трампа. І всі вони не погоджувалися з рішенням суду, але вони розуміли, що американське суспільство цього не сприйме, тому що американське суспільство, люди віддані і вірні Верховному судові більше, ніж президенту. So, I think it's worth asking, how did this transition occur? Because in every new constitutional democracy, the court is the weakest element of government. And the executive is the strongest element. And so it's always critical to be thinking about ways to bring down the power of the executive and to bring up the power of the courts. Ну, я думаю, дуже важливо поставити питання, яким чином цей перехід відбувся, тому що в усіх конституційних демократіях, коли вони починають розвиватися, виконавча влада, виконавча гілка є найсильнішою, найпотужнішою, а судова гілка є найслабшою. І тому варто замислитися над тим, яким чином перерозподілити, так би мовити, цю силу для того, щоб зменшити силу, зменшити можливості виконавчої влади, виконавчої гілки, і збільшити силу, збільшити владу судової гілки. Now, the field that I study is called constitutional design. So the people who do this try to think about ways to adapt a constitution to the particular circumstances of a country, because there's no such thing as a perfect constitution. So the key thing is it right for the particular country at the particular time? Та сфера, в якій я працюю, називається, у нас іноді її називають конституційним моделюванням, іноді конституційним проєктуванням. І, власне, в цій сфері займаються тим, як пристосувати Конституцію до потреб конкретної країни. Тому що не існує такої штуки, як абсолютно досконала Конституція. Йдеться завжди про те, наскільки Конституція відповідає потребам, відповідає ситуації конкретної країни. And so a lot of people have studied this very particular problem. How do you bring up the power of courts, and especially the constitutional court, over time? And the key is just the perception of legitimacy, that if people view the court as legitimate, as truly serving the Constitution, over time, there will be popular support, because that's the key to judicial power. Not guns, not money, the fact that ordinary people look to it to protect them. Займається при цьому тим, яким чином збільшити владні повноваження судів і особливо Конституційного суду. І ключовим поняттям в цьому контексті є легітимність. Те, що цей суд є легітимним, що він дійсно захищає Конституцію, служить Конституції. І тоді з часом люди підтримуватимуть цю судову владу, тому що цей суд, тому що є уявлення про цю легітимність, при тому, що немає ні зброї, ні грошей у цього суду. Now, this is often very frustrating, because it takes a long time. And it's often hard to tell whether it's even working. I mean, you can't go out and do like public opinion polls about whether you're deciding in a popular way. That would be completely inappropriate. You have to decide according to the law. And so it's often hard to know how to make this transition work. Ну, і часто може дуже розчаровувати те, що на це потрібно багато часу, тим більше, що встановити якось це, розумієте, ви не можете піти провести якесь опитування громадської думки і, значить, з'ясувати і діяти так, щоб приймати рішення відповідно до громадської думки. Ви повинні приймати рішення виключно відповідно до закону. Тому питання, як зробити так, щоб цей перехід відбувся. What people have discovered is that what's involved here is a very difficult balance. There's a tension between trying to do two things at the same time. First, you have to serve the rule of law, of course. That's the obligation, of course, to enforce the law as written. But on the other hand,
If you're the Constitutional Court in particular, it's really important to be strategic, because what you're doing is you're building up moral credibility across time. And that means you can't just like be blindly enforcing the law. You have to be thinking about the decisions that you make that will shore up the institutional strength of the court across time. Ну і в цьому плані є такий дуже важливий і тонкий момент як врівноважування якихось двох чинників, і є напруга з цим пов'язана, тому що з одного боку ми говоримо про верховенство права, верховенство закону, ви повинні забезпечувати і підтримувати писане законодавство, а з іншого боку, особливо як Конституційний суд, ви повинні мати якесь стратегічне бачення і зміцнювати довіру і впевненість у цьому, приймати такі рішення, щоб з часом ця сила і міць зростала. And the tension here, of course, is that if you become too strategic, you give up the rule of law. You're just looking to shore up your own power. But on the other hand, if you're not strategic enough, you end up with no power at all, and then the rule of law suffers. So it's this constant tension, and you just have to be thinking about both at the same time. Ну і напруга при цьому пов'язана з тим, що якщо ви надто ухиляєтеся в якусь із цих сторін, скажімо, якщо ви абсолютно дивитись тільки з таких стратегічних позицій, то ви забуваєте про верховенство права як таке. Ви просто починаєте збільшувати, розширювати власну владу, власні повноваження. З іншого боку, якщо ви просто, так би мовити, механічно дотримуєтеся верховенства права, верховенства закону, то... Там нема верховенства закону. Distinction between the rule of law and rule of state. So I allowed myself to say it this way simply because I heard that David said you have to support the written law. That's why. Sorry for being. But sorry, there's no statute. Yeah, sorry. Not the statute. Sorry, Justin. Sorry, Your Honor. Да, і з іншого боку, значить, якщо ви просто, значить, механічно дбаєте тільки про верховенство права, то ви залишаєтеся безсилими, безвладними, і те саме верховенство права в кінцевому підсумку страждає. Now, Chief Justice Marshall actually was a master at this. And the reason we tell the story about President Jackson defying him is it's the only time a president defied him. And he, in fact, issued lots and lots of orders telling powerful politicians what to do, and they overwhelmingly followed him, except this one occasion. And so he had a kind of instinctive understanding for how to do this. Власне, Верховний суддя Маршал був великим майстром цього, і чому ми розповідаємо цю історію, коли президент Джексон відмовився виконувати його рішення? Тому що це був єдиний випадок, коли таке сталося, і Верховний суддя Маршал насправді в багатьох ситуаціях приймав рішення, які стосувалися багатьох впливових політиків, і вони це все виконували. Тобто ситуація з президентом Джексоном була єдиною подібною ситуацією. І у Верховному суді Маршала було якесь інстинктивне розуміння, яким чином цього досягти. Now, constitutional courts usually have control over their own docket, by which I mean they get to choose which cases they're going to decide. And it's important to choose very carefully which cases you're going to decide. Конституційні суди зазвичай самі контролюють і можуть обирати, які справи розглядати. І це дуже важливо, що ви самі обираєте, які справи ви розглядатимете. So the first thing that Marshall did was he was very careful not to pick fights he couldn't win. So you don't want to actually take a decision in which you're going to be openly defied over and over again, because it will convince people
that the court is meaningless. It's beside the point. Nobody will pay attention. Ну і власне Верховний суддя Маршал в цьому плані ніколи ну завжди вибирав справи так, щоб не розглядати справи, в яких він точно програє. Тому що якщо ти знаєш, що ти раз за разом програєш і ніхто не виконуватиме твої рішення, тоді це значить, що твій суд не матиме жодного значення, люди просто не звертатимуть на нього жодної уваги. The second rule is, in order to gain legitimacy, you have to eventually confront powerful people and in fact try to make them back down. So you have to rule against those who have power on behalf of those who don't have power. Because people come to the court when they don't have any place else to go. So they come to you for help. And if you can win a few really high-profile cases, picked very carefully, this is going to shore up the power of the court immeasurably over time. З іншого боку, є друге правило, що вам доведеться стикатися з можновладцями, з сильними людьми, які мають велику владу, і приймати рішення, власне, від імені тих, хто не має такої влади, приймати рішення щодо тих, хто цю владу має. Тому що, власне, люди і звертаються до суду тоді, коли їм вже нема більше до кого звернутися. І якщо ви обиратимете такі справи, голосні, так би мовити, високого рівня справи, в яких прийматимете такі рішення, і вони виконуватимуться, це з часом безмірно збільшуватиме вашу владу. So, the second point is, sooner or later, you've got to actually force powerful people to back down. And the third is, that you've got to do that on behalf of people who don't have power, or at least who don't have a lot of power. Because this is the way that the court gains credibility and popularity over time. This is what leads to Mr. Nixon leaving office, because the American people would support the Supreme Court over him. Отже, ви, друге, ви приймаєте рішення проти тих, хто має владу, якого ви змушуєте відступити. Ну і третє, що ви приймаєте рішення для тих, від імені тих, хто не має такої влади, чи принаймні не має великої влади. І це веде до збільшення з часом довіри до суду і популярності суду. І це, власне, приводить до того, що пан Ніксон змушений був піти зі своєї посади. Hopefully at the same time, what's going on is that the whole country is moving in a more democratic and less oligarchic direction. And that means that over the years, the people who don't have power now will gradually have more and more power. And so their opinion will count more and more. And as a result, popular support for the court will be more significant. Ну і можна сподіватися, що водночас з цим країна рухатиметься у напрямку більш демократичному, тобто рівень демократії підвищуватиметься, а рівень влади олігархів зменшуватиметься, і таким чином суд отримуватиме все більшу і більшу суспільну народну підтримку. And then the final insight that people have gained. And in some ways, this is the hardest. We have to keep our eye on a 100-year time horizon. We have to be thinking not just about now, and not just 10 years from now, and not just 50 years from now, but 100 years from now. Because this will take a long time. And the foundation that is laid in now, later justices will build on to bring the court, we hope, more and more power as the generations go on. Ну і останній висновок, до якого приходять, і це, мабуть, найскладніше, це те, що треба дивитися в горизонті, так би мовити, 100 років, не 10, не 20 і навіть не 50 років, а 100 років, тому що ті підвалини, які теперішні судді закладають, вони дозволять збільшувати можливості суду через 100 років, через багато поколінь. Now, as I say, that's, I know, very frustrating. And part of what
Chief Justice Marshall was remarkable for, as he clearly was thinking in the very long time horizon. Now that makes him a great patriot, because he was not doing this for himself, he was doing it for his country. Because he knew in the long run, the power of the Supreme Court was critical to the rule of law in the United States. З цим дуже складно жити, але ми можемо безперечно сказати, що Верховний суддя Маршал дивився саме в такій довгостроковій, саме такій перспективі. І ми можемо сказати, що саме тому він був великим патріотом, тому що він таким чином діяв не для себе, не у власних інтересах, а в інтересах розбудови верховенства права у Сполучених Штатах. And of course, that's very frustrating for me. Personally, because I often wish that I were much younger, so that I would see developments come to pass. But unless there's a lot of changes in medical science, there are a lot of things happening now, and I won't see their end point. But I still believe in them. I still believe in what's coming. Ну, і, звичайно, мені з цим примиритися дуже складно, тому що я розумію, я хотів би бути молодшою людиною, але ну, якщо тільки щось не зміниться в досягненнях медицини, ви розумієте, зараз дуже багато чого відбувається, а кінцевих наслідків цього я не побачу, але я роблю щось і я в це вірю, я хочу в це вірити, що це через довгий час відбудеться. Yeah, very particularly. For me, Ukraine is actually a wonderful country and spiritually very important to the future of humankind. Not just for Ukraine, but all of humankind. Because this is one of the places where the battle for civilization is being fought. Ну і для мене Україна – це чудова країна, не просто чудова країна, це в духовному плані дуже важлива країна і важлива вона не тільки для самої себе, але для всього людства, тому що Україна – це саме те місце, де зараз відбувається битва за цивілізацію. And in my experience, it takes about 20 years to really understand the country. 20 years of really concerted, focused attention. I've been 52 times to Southeast Asia. This is only my second time to Ukraine, but it won't be the last. But the time frame has to be long. And so we can't be discouraged by the fact that in the next year or the year after that, things don't go the right way. The time frame, the perspective has to be long. And so we have to think about laying in the foundation now for developments that may occur during our lifetime, but may not occur until our grandchildren's lifetime. Ну і з мого досвіду для того, щоб дійсно зрозуміти країну, потрібні 20 років. 20 років. Я в Південно-Східній Азії був 52 рази, я вже 20 років там працюю, і в Україні це я всього вдруге. От. Але з мого досвіду дуже важливо дивитися в такій довгостроковій перспективі і закладати фундамент, закладати якісь підвалини для якихось речей, які відбудуться, ну вони можуть відбутися на нашому віку, а можуть і не відбутися до наших онуків. So, this is why it's a great honor and a privilege for me to be with you today, and I greet you at the beginning of a great enterprise. Ну і в тому для мене дуже велика радість і честь зустрічатися тут сьогодні з вами, і я вітаю вас на початку величезних зусиль, величезного шляху. Дякуємо. Thank you. Thank you. Thank you very much. Хто питав? Хто питав? Можливо, тоді я. Користуючись нагодою, тому що частково пан Геннадій, коли представляв вас, і частково п'ятницю, коли мав виступи, роздуми стосовно розвитку в Україні, на жаль, не Конституційного суду більше, а стосовно розвитку взагалі судової системи. У нас дуже зараз така контроверсійна і дуже цікава ситуація в країні. Якщо проілюструвати, я, можливо, задовго буду говорити, але в 2004 році, в період помаранчевої революції,
ми в складі професійних суддів повинні були їхати в Сполучені Штати Америки. Але в той час посольство скасувало візу. Американське посольство скасувало візу в зв'язку з тим, що вважали, що були не досить демократичні вибори в той час. Але після того, як було постановлене рішення про проведення третього туру, відбулись відповідні події, обраний президент Ющенка. Через тиждень нам знову поставили візу, ми відвідали Верховний суд Сполучених Штатів. І до речі, ми мали зустріч з ну, я наскільки пам'ятаю, це була суддя Гінзбург, бо дійсно вона була досить маленька. Нам було дуже приємно почути, що через 200 років після того, як суддя Маршал постановив рішення Мейдісон, десь, незрозуміло де, в Уганді чи в Україні, велика країна в Європі, Верховним судом було постановлено за своїм змістом, розмахом, розумом, значенням, світовим значенням, таке ж рішення. І дійсно, значення Верховного суду в той момент весь Майдан аплодував рішення Верховного суду. І на протязі 3-4 місяців всі скандували, і повага до Верховного суду була надзвичайна. До речі, у нас суддя працює той, який писав Кривенко, він писав це рішення. Ні, оголошував Єрема, а писав Петр Кривенко. Але через рік знову повага до судової гілки влади впала і, на жаль, і зараз залишається на досить великою. З 14-го року у нас відбувається пропозиція, точніше відбувається процес переатестації суддів на началах доброчесності. По критерію доброчесності. І дуже цікаво було побачити, що деякі представники нашого громадянського суспільства вказали, що цей досвід зараз впроваджується і в Верховному суді США. Оскільки за останні два роки каденції президента Трампа надзвичайно декілька суддів прийшли до суду і виникає питання щодо реформи також Верховного суду США. Дуже цікаво було почути вашу думку стосовно вказаних подій і такого розуміння. Чи може суддя набути доброчесність в процесі здійснення своїх повноважень, або це все ж таки мали набути до того? Thank you very much. It's exceedingly interesting. Дуже дякую. Це ніякого цікаво. There is this funny thing that judges are not elected, right? And so you would think they'd be the least popular branch because nobody votes them in. But in fact, in most countries where there's a long-established constitutional court, it is the most popular branch. And in the United States, the Supreme Court has much greater trust than any other branch of government. Ну, дуже дякую, дуже цікаво. Перше, скажу, що можна було б очікувати, насправді, знаєте, в усіх країнах суддів не обирають, і можна було б очікувати, що це буде найменш популярна гілка влади, найменш популярні представники влади, тому що за них ніхто не голосує. Але насправді в усіх країнах, де вже давно існують конституційні суди, у Сполучених Штатах Верховний суд є найбільш популярною такою інституцією. But as you say, courts are going to be popular only if they're perceived as being legitimate, as having integrity, as having credibility, as being principled. And so perception here matters a great deal.
Але, як вже говорили, так, суди є популярними, користуються народною підтримкою лише тоді, коли вони розглядаються як легітимні, коли є довіра до них, коли їх розглядають, уявляють собі як принципові, тобто дуже велику роль відіграє саме уявлення про них. And in fact, the reputation of the Supreme Court has been going down. It's still better than the president or Congress, but it's going down. Ну, і насправді репутація Верховного суду у Штатах падає. Вона залишається вищою, ніж у президента чи Конгресу, але вона падає. Now, I'm going to speak honestly with you about American politics. Mr. Trump politicized everything. He had no respect for expertise at all. And so when he looked at a court, he couldn't imagine that this would be a group of legal experts. He thought it was just politicians by another name. And so he wanted to appoint cronies to the court. Ну, я буду з вами дуже відвертим щодо американської політики, політичного життя. Насправді, президент Трамп дуже політизував все, що міг. І коли він дивився на Верховний суд, він... ну, він не цінував знання і досвід, він не дивився на цих людей як дійсно на фахівців у правових питаннях. Він дивився на них просто як на, ну, якийсь черговий варіант політиків під якоюсь там іншою назвою. І він став призначати своїх, так би мовити, любих друзів до цього суду. Now, there was always a little bit of that in appointments to the Supreme Court, but presidents always sort of understood that they couldn't just appoint friends and cronies. They had to actually try to get the best person. So it was only just a little bit until Mr. Trump. And then all of a sudden, you know, he coming in from the outside, he had no respect for the basic norms that you're supposed to try to appoint the best people to the court. Ну, і елемент цього певною мірою існував завжди у призначеннях до Верховного суду Сполучених Штатів. Президенти, ну, намагалися там якось щось робити, але при цьому вони всі розуміли, що, ну, не можна просто призначати там якихось друзів, якихось своїх людей до Верховного суду. І так було до пана Трампа. Пан Трамп прийшов, так би мовити, із зовні системи, і у нього не було жодного розуміння, жодної поваги до якихось абсолютно засадничих норми правил. Він не розумів, що не можна так просто взяти і призначити любих друзів до Верховного суду. But of course, this was a problem that was waiting to happen. That is, our appointment process to the Supreme Court is very, very bad. And that's because we have an 18th century constitution, but it's now the 21st century. And so this constitution was written before judicial review even existed. It was Chief Justice Marshall that thought it up. And so the process is really set up wrong for a court that has as much power as our court now has. Ну, і насправді ця проблема рано чи пізно виникла б. Вона обов'язково виникла б, тому що у нас, ну, там процедура призначення до Верховного суду, вона дуже така слабка. У нас Конституція 18 століття, а зараз у нас на дворі 21 століття. І ця конституція виникла іще до того, як виникло власне уявлення про судовий контроль, судовий перегляд дій влади. Власне, Верховний суддя Маршал став тим, хто став це робити. Ну і ця процедура призначення до Верховного суду, вона сама процедура дуже така слабенька. Погано. So the president politicized. So the president nominates and then the Senate confirms. And until recently, this was subject to the filibuster rule inside the Senate, which is a rule adopted by the Senate. So you had to have two-thirds support for a presidential nominee. But recently they got rid of the filibuster rule. So now it's just the president nominates and then 50% plus one in the Senate gets you confirmed. Mm-hmm. Президент пропонує, призначає кандидата, і Сенат підтримує це призначення. Але донедавна існувало правило абсолютної
більшості, за яким треба було мати не менше 2/3 голосів у Сенаті. Недавно це правило скасували, тобто тепер достатньо президент кандидата назвав і достатньо отримати 50% плюс один голос і підтверджується Сенатом призначення цього кандидата. Now, this is more or less a guarantee that you're going to get political appointments, and that's the situation we're stuck in right now. This is just a very, very bad way to do it. Ну, це, власне, якась гарантія того, що не буде політичних, так би мовити, призначенців, а це саме та ситуація, яка має місце зараз, і це рушило дуже поганим шляхом. And of course, this is especially worrisome for a court that has a lot of power, like the Supreme Court, that can declare statutes unconstitutional, right? So in the end, it's the Supreme Court that decides which statutes survive and which don't. And when that's the case, presidents are going to be incentivized to appoint very political people to the court so that they can swing the court their way. Ну, і це особливо погано в ситуації Верховного суду, який має такі великі повноваження, як наші, який може приймати рішення про конституційність або неконституційність тих чи інших законів. І саме тому, розумієте, президенти мають мотивацію для того, щоб призначати своїх політичних прибічників до Верховного суду, який в кінцевому підсумку вирішує, які закони, так би мовити, виживуть, а які не будуть застосовуватися. Yeah, in addition, of course, our justices stay on the court for life, which means they're there for a very long time and develop a great deal of power. Ну, і крім того, наші судді залишаються на своїх посадах довічно, на все життя, що означає, що мають багато часу, щоб напрацювати таку велику владу. Now, in 1787, when this system was adopted, it counted as a pretty good system, because it was about as good as you got. But in the 250 years since then, people have learned a lot more about the right way to appoint judges, and this is the wrong way. And there are other many better ways to do it. Ну, 1787 року, коли цю систему було створено, це була дуже хороша система для свого часу, але пройшло 250 років з тих пір, і люди дізналися і розібралися, які бувають набагато кращі способи це робити. А це дуже поганий спосіб для таких призначень. Now, of course, in Ukraine lots of people are discouraged, and they think there will never be real constitutional reform. But what I like to say is it's actually much more likely here than it is in the US, because the constitutional reform there is very unlikely, but we desperately need it. And so things are a little more hopeful here than they are there. Насправді, ну, це в Україні дехто може бути дуже розчарованим, що там конституційної реформи ніколи не станеться, але насправді хочу сказати, що вона з набагато більшою імовірністю станеться тут, а дуже мало ймовірно, що вона відбудеться у нас. Тому насправді можна покладати набагато більше надій на те, що відбуватиметься в цьому сенсі в Україні, ніж на те, що відбуватиметься там. And I'll just add one thing on a personal note, which is the last year and a half, personally, has been very difficult for me because Justice Ginsburg, of course, we were good friends. And, you know, I really loved her. And her departure was a great, great loss. And then Mr. Trump appointed a justice from Indiana, which is my home state, with an absolutely terrible judge. Right? There are so many good judges in Indiana, but she's the one he picked. So that's very discouraging. Ну, і для мене це пов'язаний ще один такий особистий момент, тому що пані суддя, останні півтора роки вже для мене цей момент в голові, тому що пані суддя Гінзбург це була чудова суддя і чудова людина, ми були дуже добрими друзями, і коли вона відійшла з світу, з цього життя, це для мене була особисто дуже велика втрата. І коли президент мав призначити нового чи нову суддю, він призначив суддю з Індіани, з мого рідного штату, ну і можна було б радіти, але насправді він призначив абсолютно страшну суддю. В Індіані стільки хороших суддів, а було обрано саме найгіршу людину. Я не кажу, це республіканцями.
But maybe Republicans, the Republican Party. Yeah, right. So yes, the Republican, right. But actually, Indiana's very evenly balanced. There are almost as many Democrats as Republicans. And I'm like an Indiana patriot because my family has lived in Indiana for 9 generations now. Ну, насправді Індіана такий штат дуже врівноважений, там демократів може стільки республіканців, ну, а можу сказати, що я патріот Індіани, тому що мої предки поколінь жили в Індіані. So Justice Barrett is sort of like an embarrassment for us. Отже, призначення цієї судді – це просто якийсь сором для нас. Дякую, що ви прийшли до нас. І я прийшов з того, що досвід Америки для нас і сьогодні він прямо перед нами, і це щодня. Я вважаю Верховний суд найбільш авторитетним судом. Ну, напевно, так само, як німецький федеральний конституційний суд. Я правильно почув, що ви причетні до недавнього рішення, де було тлумачення права на зброю? Так я вам скажу, що я не знав, що ми зустрінемося. Але 2 роки тому у найкращому підручнику з теорії права, де я писав розділ тлумачення права, то я згадав якраз оце рішення, як зразок для студентів тлумачення. І найбільше мене вразило те, що, ну, по суті, це інтелектуальний шедевр. Де сотні джерел, на які посилається суд. Ми тільки почали працювати в цьому напрямку. Але повертаючись до традиції, нам з одного боку легше, бо нам не треба придумляти повноваження. Що не треба? Придумляти повноваження, як зробив Джон Маршалл. Наші повноваження чітко виписані. І ніби ні в кого сумніву немає. Але у всьому іншому, у нас всі ті загрози, які пережив Верховний Суд США. І навіть я вам скажу більше. Ви згадали Трампа? Трамп у Твіттері критикував Верховний Суд. Але він знав, що крім Твіттера, ніщо далі він не піде. Ну, у нас популярні політики, на жаль, Твіттером не обмежуються. Я не буду їх називати, але скажу вам, що вони наводять ті самі аргументи, що наводили і ваші популярні політики. Популісти. Ні, не тільки популісти. Не тільки популісти. І Рузвельт у 37-му році. Так. Це, на жаль, так. Але попри це, недавно було опитування. Робить його центр Разумкова, до речі, але це центр батька отого сьогоднішнього фінансування. Так от, вони вимірюють довіру, недовіру, баланс довіри і недовіри. І попри всю критику, всі нас критикують. Більше критикують лише Динамо Києві. Виявилося, що разом з Верховним судом люди більше нам довіряють як парламенту у юридиці. Ну, більш популярно у нас лише президент. У нас президент Динамо Києві. Але я хочу вам задати одне конкретне запитання, яке нас дуже цікавить. Багато що ми в курсі, але цікава думка людини, яка з середини це. Але перш ніж задам це питання, дозвольте пам'яті Руд Гінзбург один анекдот згадати. Кажуть, що вона дружила з Антоніном Скалія. People say that she was a friend of Antonin Scalia. Що правда? Is it true? Yes, sir.
дружила в лапки беру. Quotation marks. Ну, вони багато дискутували. Але в житті вони були справжніми. Ну, я про це і хочу сказати. І один раз вона пила каву з Антоніном. Журналісти до них приходять, роблять фото і питають її, ну ви ж не дуже сильно дружите в залі, всі знають, що ви дискутуєте багато. То є правда? А вона каже, Антонін – це дуже мила людина. Просто у праві нічого не розбирається. Не знаю, чи це правда. Але тепер серйозне запитання. Насправді у нас є дуже серйозна практична проблема. Кожен суд, а ми є справжнім судовим органом, під час розгляду справи втикаємося в одне питання, яке називається конфлікт інтересів. І воно пов'язано із етичними правилами. У нас ситуація така, що ті правила етики, які існують для загальних судів, вони для нас не є обов'язкові. І я знаю точно так у Сполучених Штатах. На Верховний суд не поширюються правила. І тоді в мене запитання. Перше запитання. Хто визначає конфлікт інтересів? Якщо є ознаки цього у Верховному суді саме. Друге питання. Як вирішуються справи з відводом, самовідводом? І чи взагалі були такі випадки у Верховному суді США? Thank you. Great. Okay, so let me come to your serious question in just a few minutes, but I'll say a couple words about the earlier comments. Я за пару хвилин скажу, відповім на ваше серйозне питання, але пару слів скажу про спочатку про ваші попередні коментарі. First, I think you're exactly right. All that Donald Trump could really do is condemn judges on Twitter. Now, that's a great thing, actually. That's the worst that can happen, is that you're going to be the subject of a Twitter post. Ну, по-перше, ви праві, так, що все, що Трамп міг робити, це звинувачувати суддів у Твіттері. І це насправді добре, коли найгірше, що може статися, це те, що ви станете об'єктом публікації в Твіттері. Now, and I have to admit, shortly after our first visit here, Mr. Trump had his notorious phone call with Mr. Zelensky. And so I kept very quiet about the fact that we were involved in Ukraine because I didn't want Mr. Trump to Twitter about us at the CCD because I was really afraid of that. Ну, насправді, недовзі після того, як відбувся перший мій приїзд в Україну, стався той печально відомий телефонний дзвінок, телефонна розмова пана Трампа з паном Зеленським, і я дуже радий, що зараз ніхто не писав, що ми в Україні в Конституційному суді. Now, in terms of security in office, in the year 1800, the control of the US Congress passed from the Federalists to the Republicans. So there was a movement from one political party to the other. So we had a new president from a new party and a new Congress from a new party. Ну, і щодо, так би мовити, того, щоб безпечно почуватися на посаді, 1800 року контроль над Конгресом, більшість Конгресу перейшла від федералістів до республіканців. Отже, у нас був новий президент і новий Конгрес з тепер цією партією. And the new Congress decided that it wanted to impeach all of the outgoing Supreme Court. So it wanted to remove all of the justices all at once. And it came very close to being able to do it. But it failed. Now,
this was like a very close run thing. Very, could go either way. But they ended up not impeaching the justices. And that changed everything, because it meant right now that the justices really do stay for life. If they had been impeached, the new rule would be every time there's a new president, he just impeaches all the old justices and out they go, and then he gets to appoint his people. Ну і вони тоді думали над тим, щоб відвести відставити всіх суддів Верховного суду. Але в кінцевому підсумку вони цього не зробили. І це дуже важливий момент, дуже важливий прецедент, тому що це означало, що тепер судді Верховного суду залишаються на посаді на все своє життя довічно. Тому що якби тоді все-таки вирішили відправити у відставку всіх суддів, то це означало б, що кожен новий президент просто відправлятиме у відставку всіх суддів і призначатиме нових своїх призначенців. Але цього не сталося. So it really could have gone either way. This is just an accident of history that the Supreme Court has as much protection as it does. Ну і ця ситуація була, так би мовити, на грані, 50 на 50. І дуже важливо, що просто, так би мовити, волею історичної випадковості сталося так, як сталося, і тепер Верховний суд має той ступінь захисту, який він має, яким він користується. And I stress that because I've done a lot of work in Liberia, in West Africa, and their constitution is copied from the American constitution. And the practice there, in fact, is when a new president comes in, all of the Supreme Court offers their resignation. And so he just appoints new people. And if they don't offer their resignation, they are in danger. So they know they have to offer their resignation. І я це підкреслюю тому, це дуже важливо, тому що я дуже багато працював в Ліберії, а Конституція Ліберії, так мовити, списана з Конституції Сполучених Штатів. Але там щоразу, коли приходить новий президент, всі судді Верховного суду подають заяву про відставку, і вони просто знають, що якщо вони цього не зроблять, то вони будуть у небезпеці. Тому, як тільки прийшов новий президент, вони пишуть заяви про відставку. Це про конфлікт інтересів. In terms of popularity, I think it's actually remarkable how popular courts are. Because when you think about it, there's no reason they should be popular. Right? They're appointed, they're not elected. They deal in law, and ordinary people don't understand law at all, right? It seems very strange and esoteric to them. So it's not obvious why they should be popular. In fact, by rights, they should be really unpopular, right? Way down here, and yet they're not. Ну, насправді, дуже цікаво, чому суди є настільки популярними, тому що можна було б очікувати, що вони навпаки будуть дуже непопулярними серед людей. Їх не обирають, їх призначають, вони займаються питаннями права, це для більшості людей щось таке дивне, незрозуміле, можна сказати, езотерично. Тобто можна було б чекати, що рівень популярності суддів буде, перепрошую, нижче плінтуса, а насправді це не так. So what that means is that, of course, courts don't start out being popular. Courts earn their popularity over time. Because they stand for rules. And people know they can come into court and appeal to the rules, and they will get a judgment in their favor if the rules are in their favor. And that's true even if they don't have a lot of money and a lot of power. And that's where the popularity comes from. Ну, насправді, суди не є популярними від самого початку свого існування. Вони напрацьовують, так би мовити, заробляють свою популярність. І пов'язано це з тим, що є правила, і люди знають, що вони можуть звернутися до суду і послатися на ці правила, звернутися до цих правил, і якщо правила, ці норми правові на їхню користь, то вони отримують рішення на свою користь, не маючи великих грошей, не маючи великої влади. І це приводить до популярності судів. Now, in terms of Ruth Ginsburg and Nino Scalia, yes, they actually were friends, which seems very strange. And it's not just because they had different politics, it's because they were very different personalities. Ну, якщо переговорити про Рут Гінзбург і Антоніна Скалія, вони дійсно були друзями, що може видаватися дуже дивним, і не в зв'язку з тим, що вони належали до різних, мали різні політичні погляди, належали до різних політичних течій, а тому, що вони просто були дуже різними людьми, як особистості. Рут Гінзбург was very quiet. Very, very cerebral, very, very reflective.
Nino Scalia was loud and outgoing and took over a room. Рут Гінзбург була дуже спокійною, дуже такою втіленням рефлексії. Натомість Антоніна Скалія був таким дуже гучним, його завжди було багато. But now I'm going to speak honestly, and so don't repeat any of this. But they got on because of that difference. And so what happened was like Nino would perform for her. He would talk loud and have big conversations, and she would look on and be amused and laugh. And so that's the way they interacted. Ну і сам насправді саме завдяки цьому вони змогли прийти до таких стосунків, тому що Антоніна Скалія, власне, як так мовити, як на сцені виступав перед нею, дуже голосно там щось розповідав. От, а вона слухала, сміялася, їй там щось подобалось. Таким чином вони взаємодіяли. Okay. Now, the one thing they really disagreed on was this, and that is civility on the court. So Ruth Ginsburg really, really cared that the justices should be respectful towards each other. And Nino Scalia was not respectful towards the other justices. And I just now have to speak honestly. He was openly insulting in his opponents. Ну, насправді, я хочу сказати, є один момент, в якому вони різко розходилися, і цей момент пов'язаний із стосунками всередині суду. Рут Гінзбург завжди виступала за те, щоб судді поважали одне одного, а Антоніна Скалія відверто поводився з іншими суддями таким чином. Прошу? Ображав їх відверто, так. І, And he got more insulting as time went on. And what that means is, in about the last 5 to 10 years of their time on the court together, they were not as friendly as they were, because this is the one thing she couldn't stand, that he was a disruptive presence on the court, and that made life very difficult. І з часом у нього це тільки посилювалося, і саме це ускладнило ситуацію в останні десь 5-10 років їхніх в суді. Вони вже не були такими друзями, як раніше, тому що їй було дуже складно це зносити. Okay. Now, on the question of conflict of interest, yes, you're exactly right. The Federal Judicial Conference has adopted a code of ethics for the judges, but it does not apply to the Supreme Court. They're free to do anything they want to do. Щодо конфлікту інтересів, так, ви цілком праві, тобто Федеральна судова конференція затвердила етичний кодекс для суддів, але він не поширюється на суддів Верховного суду, тобто вони можуть займатися чим завгодно. Okay, now, the reason for this is our doctrine of separation of powers, which is probably the strongest separation of powers in the world. So the way this is imagined is the Supreme Court is the head of its branch of government. It's up top. That means nobody can force them to do anything because they're in charge of that branch of government. So Congress can't force it on. Причина полягає в тому, що у нас наша концепція розділення влади, регіонів влади, вона є, мабуть, найсильнішою в світі, і вона приводить до того, що ніхто не може нічого нав'язувати Верховному суду, тому що Верховний суд, начебі цієї гілки влади, значить, ніхто всієї влади взагалі, і цієї гілки влади, тобто всі гілці влади ніхто йому нічого не може в цьому сенсі сказати, Конгрес йому ніхто не може нічого. It is true, yes. So, and now, of course, the individual justices are supposed to be aware of conflict of interest issues, and they're supposed to be concerned about it. But it is up to each individual justice whether to recuse him or herself from a particular case. Кожен окремий суддя, звичайно, очікується, що вони пам'ятатимуть про питання конфлікту інтересів, що вони обережно ставитимуться до цих питань, але це
скажімо, справа кожного чи кожної конкретної судді, чи заявляти, чи не заявляти саме відвід в тій чи іншій конкретній справі. Now, some of this is because the Supreme Court, of course, is the head of the judicial branch. But some of it is because it's a special court. And so there are times when normally you would recuse yourself, but it's such an important case that you've got to sit on the case, right? You can't do without one of the justices. And so sometimes they won't recuse themselves, even though a lower court would, because it's critical that you actually help to decide the case. Mm-hmm. Ну, і це пов'язано як з тим, що Верховний суд є на чолі судової гілки влади, так і з особливою роллю Верховного суду, тому що в деяких особливих справах судді не заявляють, не самовідводяться, тому що просто ну в цій справі без цього чи цієї судді неможливо буде нормально розглядати цю справу. Тобто там, де судді нижчого рівня, суддя заявив самовідвід, в Верховному суді в цій конкретній ситуації, в цій конкретній справі суддя його не заявляє, просто щоб підтримати можливість розглянути цю справу і винести рішення по цій справі, якого без цього чи цієї судді не можна було б нормально зробити. And there are many, many cases where lower court judges would have recused themselves, but in fact the Supreme Court justices did not. And that ultimately is up to the individual conscience of the individual justice. І є багато справ, в яких судді нижчих судів заявили б самовідведення, але судді Верховного суду цього не робили. І в кожній ситуації це, так би мовити, на совісті і на свідомості конкретного судді. Now, let me just give you an example, and that is Bush versus Gore itself, this famous case, probably the most important Supreme Court case in recent history. Justice Scalia's son-in-law argued the case for Mr. Bush. So he was the lawyer for Mr. Bush in the case. And down below, automatically judges would have to recuse themselves, but Mr. Scalia did not. Ну, я наведу приклад у справі Буш-Гор, найвідомій, найважливішій, мабуть, справі. Зять пана Скалія представляв, власне, президента Буша. І в будь-якому суді нижчого рівня в цій ситуації суддя самовідвівся, подав би самовідвід, але пан Скалія цього не зробив. І проголосував за Буш. And he voted for Bush. And he voted for Bush. І проголосував за Буша. And it's even more than that. І ще більше того. Because it was a 5-4 decision, so the court was split. And if Mr. Scalia had recused himself, it would have been 4-4. Там було рішення 5-4, тобто думки суддів розділилися, і якби пан Скалія заявив би самовідвід, то там було б 4-4. And when it's 4-4, what that means is the decision of the lower court stands, because it's a tie Supreme Court. And that means Gore. Mr. Gore would have won the presidency. А це означає, всі ситуації, якби було 4-4, всі ситуації залишається в силі рішення нижчого суду, нижчого рівня, нижчої інстанції. О, тобто, якби так сталося, то це означало би, що пан Гор став би президентом. It was recounted back then. Right, yes, exactly. Would have been recounted. Був би перерахунок, так. Now, I should add, by the way, so Justice Ginsburg always used to say to me, please don't argue any cases before the Supreme Court because she would have to recuse herself and she didn't want to. Ну, насправді, пані суддя Гінзбург мені завжди говорила, що, будь ласка, не виступайте представником у жодній справі, тому що в Верховному суді їй би довелося просто самовідводитися, а вона не хотіла цього робити. And this actually happened in a couple of cases that I was thinking I was going to argue a case, and then I got somebody else to do it, because I didn't want to put her in that position. Ну, і в парі випадків так сталося, що я думав над тим, чи не виступити представником у якійсь справі, і в кінцевому підсумку вирішував цього не робити, тому що я не хотів її, так би мовити, підставляти, ставити в таке положення. Now, to the extent that there's any enforcement, here the way this works is that usually justices who come on the Supreme Court, they've got to make a transition to understand just how isolated they're supposed to be. And so a number of them still give speeches to political groups. And that's thought to be unethical.
for the Supreme Court to do it. But they still do it because it's what they're used to. And the way this works is the Chief Justice has a private conversation with them that says, you need to stop this. But that's it. That's as far as pressure goes. They can't force you to do anything. Що стосується якогось примусу, то єдине, що відбувається, ну, коли судді потрапляють до Верховного суду, стають суддями Верховного суду, їм треба якось призвичаєтися до того, що щось змінилося в цьому плані, а дехто з них продовжує виступати, скажімо, з якимись промовами перед якимись політичними групами. От. І в цій ситуації голова суду може, ну, приватно звернутися до цього цієї судді і сказати, що будь ласка, колего, припиніть так робити. Але це все, що можна в цій ситуації зробити. Тобто жодного якогось примусу іншого немає. Дякую. Так, так, звичайно. Дякую за можливість поспілкуватися з вами. Хотів би вас запитати, як відомого і знаного у світі правника. Стосовно того, а що для вас є найвищою конституційною цінністю? Те, що закріплено в самій Конституції США? Чи у вас є розуміння того, що є якісь цінності, які є насправді ідеями, ідеалом, але безпосередньо не знайшли свій відповідний вираз та закріплення в самій Конституції? So for the US Constitution or Constitution? Yeah, so про американську? Про американську. Yeah. Для вас, як правило. What is actually written there or right. Something that you believe is actually, but it has not been there. Well, has not been, okay. Has not been. Okay. Has not been represented, so, actually, right, there, right. Some ideal thing. Okay. So the value that I think has been protected and is foundational to every constitution is the idea that when you win an election, you're not allowed to do everything you want to do. But there are actually limits on what you can do. And it's that sense of there being limits on power that is absolutely critical to constitutionalism. And again, I think the last 4 years have shown this, that Mr. Trump wanted to be all powerful, and he was not allowed to be, that the checks and balances system worked. Ну, насправді є дуже велика цінність, яка знайшла своє відображення в Конституції, і це те, що коли ви перемагаєте на виборах, це не означає, що ви можете робити все, що завгодно. Є якісь межі, якісь границі того, що ви можете робити. І ну, останні 4 роки з паном Трампом дуже добре показали. Пан Трамп хотів мати повну владу і робити все, що хочеться, але він не міг цього зробити. This is such an important value. This sense that, okay, I'm a very powerful person, I won an election, but still, I always have to think, what are the limits on what I'm allowed to do? Because it's the most natural thing in the world to be elected and think, I can do anything, I can save the country, I've got to do everything to make things right. But instead to be thinking, there are certain things I'm allowed to do and things I'm not allowed to do, and I have to talk with people who know these things to figure out what I'm permitted to do. Ну, і це дуже важлива цінність, тому що коли людина приходить до влади, це природно, це по всьому світі так природно думати, що ну, я така, значить, сильна людина, я маю цю владу, тепер я можу робити все, що завгодно, робити все, що я вважаю за потрібно робити, для того, щоб там врятувати країну, для того, щоб все було як слід і так далі. Але натомість ці люди змушені думати по-іншому. Ні, мені треба розуміти, що мені дозволено робити, а чого я не можу робити. І треба консультуватися з відповідними людьми, які допоможуть зрозуміти, що я можу робити, а що не можу. Okay. Now, in my little world back home, in the Center for Constitutional Democracy, I have absolute power. Under Indiana law, I get to decide everything under Indiana law. Ну, в моєму маленькому світі, коли я повернуся додому, у себе в центрі конституційної демократії, я можу робити все, що завгодно. Там, згідно з правом штату Індіана, я можу там от все, що у себе в центрі захочу робити, те і зможу. Now, this is really, really dangerous, and I think I probably often do very stupid things, because I have too much power. Ну, і це too much power. I have too much power. It's a big risk. Це насправді дуже небезпечно. Я думаю, що я іноді роблю якісь дурниці, тому що у мене завелика влада, і це великий ризик. Now, I stress, it's a very small world, right? I mean,
Right? So it's not like I had that much power. But within the CCD, right? Але підкреслюю, що це мій дуже маленький такий світик, так би мовити. Тобто, та, там, в мене дуже велика влада, але в межах центру конституційної демократії. But here's the way I handle it. I have an associate director named Elizabeth Adams. And she's very smart, and she really understands me. And so she has absolute right, we have this arrangement, that when she sees me doing something stupid, she's supposed to say, David, you're doing something stupid. And in a few years, you're going to be really embarrassed that you did it. So I'm going to step in now and tell you you're doing something stupid, so cut it out. No, and because she loves me, I can listen to this, right? So I can respond to it and hopefully end up not doing the things that I shouldn't do. Ну, і, правда, у мене є помічник директора Елізабет Адамс, дуже розумна людина, і у нас є така домовленість, що коли я роблю якісь дурниці, вона скаже: «Девіде, зупинися, ти робиш дурниці». І от коли я збираюсь зробити щось таке, коли там мені там за кілька років соромно стане просто за те, що я колись робив, вона скаже, що зупиніться, Девіде, і там не робіть того, чого робити не слід. Now, this is checks and balances. Це система стримані противаг. That what happens is she keeps the power from going to my head and allows me to be a better person as a result. And this is the same with presidents as well. That when there are checks and balances, it keeps them being a better person. It's actually a favor to them to insist upon checks and balances, that there are limits. Because without limits, we all become monsters. Ну і вона допомагає мені бути кращою людиною, вона не дає мені, щоб мені занадто багато влади, так би мовити, ударило в голову, от, і таким чином допомагає мені бути, ставати краще, бути кращою людиною. І насправді це так і у випадку президентів, тобто це на їх користь, те, що є система обмежень, те, що є система стримані противаг, тому що коли немає таких обмежень, коли немає таких стримані противаг, будь-хто з нас може перетворитися на якогось монстра. Якщо можна, ми задамо останнє питання, щоб ми були просто вічно на наступній зустрічі. Let me just take 5 seconds because I didn't actually get it. So I told you the value that is honored. The value that is not honored in the United States is equality. Ну, це ви запитали про цінності, це та цінність, яку дійсно цінують, а та цінність, яку не цінують, це якість. We are much too unequal a society, and we need to enforce it more. Суспільство з надто великим рівнем нерівності, і нам треба реалізовувати її. Дякую за ваші думки і небайдужість до України. Але от на початку своїх міркувань ви згадали про те, що немає ідеальних конституцій, і непогано було б їх удосконалювати. От приклад, який ми так чи інакше з різних сторін торкались, коли можливо, якщо б це було у Конституції, то суддя Барретт не була призначена на місце судді Гінзбурга. Але сталося, як сталося. Інший приклад ви згадали про Ліберію. Коли судді звільняються Верховного суду, як він там називається, да? З приходом до влади нового президента. І от і в першому, і другому випадку, ну, великий сумнів, що саме по собі наявність якогось припису в Конституції змінить кардинальну ситуацію. А тепер український контекст. У нас, коли змінюється влада, в першу чергу про президента, кожен президент намагається змінити Конституцію України. І от скажіть, будь ласка, от ваша оця ідея
І ваш дуос. Ми ж виставимо на сайті суду. Це можна написати. Бачиш прав, це просто факт. Ні, це можна написати. Будь ласка, Девід, а от в українському контексті, чи точно потрібно зараз робити те, що намагатись змінити українську конституцію з огляду на те, що вона вже не є такою, що ну неякісною, вона не є з очевидними вадами. І коли ми розпочинаємо цей діалог про покращення конституції, це не для конституційної демократії, а це шлях від неї. Тобто початок діалогу віддаляє від конституції. Давайте от японський досвід, четвертий приклад. Japanese experience, for example. Без питань, що Україна достатньо успішна. Країна, Японія. Недавно у нас була відвідана авторитетної делегації, які поставили нас перед фактом, що за ці багато-багато років Конституція жодного разу у них не змінювалася. І вони від цього не страждають. So, first, of course, I'm still new to the Ukrainian context. So I'll give you an answer, but always with the awareness that I'm still learning, and my answer might be different 10 years from now. Ну, почну з того, що знову нагадаю, що я в українському контексті людина нова, і я відповім на ваше питання, але, можливо, через 10 років я дав би іншу відповідь. Now, it is certainly the case that we don't want to tinker with constitutions too much. Because if we do, we get the sense that they're just like ordinary law, they're just like statutes. You can change them anytime you want. And the whole point in constitutions is to set up the framework to which we all have to be committed. And committed over time. And we agree that that's what we're going to live by. Ну, по-перше, звичайно, не можна надто часто багато змінювати конституцію, тому що тоді виникає враження, що це просто такий звичайний закон, звичайний писаний закон, звичайний акт законодавства. От. А насправді вони задають якісь рамки, і ми повинні розуміти, що ми беремо на себе зобов'язання дотримуватися цих рамок і дотримуватися їх протягом довгого часу. Now, unless we have that, we won't have the sense of living within limits, right? That is, there's a constitutional framework that actually imposes limits. And even when we don't like that, we have to live with them. And so, as I mentioned, I think Bush versus Gore was wrongly decided, but I think it was very important to live with it, and so I did. І тому ну, дуже важливо, що вони встановлюють якісь межі. Якби цього не було, у нас не було б відчуття, що ми живемо і діємо в рамках якихось обмежень. Ну і якщо задати знову справу Буш-Гор, то, як я вже казав, я вважаю, що в ній було прийняте хибне рішення, але ну, доводиться з цим жити, і це треба розуміти. I think the Electoral College is a terrible idea. And I would get rid of it if I could, but until then, that's the Constitution, so I'm going to live with it, because it's important to have the sense that there are limits, and you don't get everything you want. Вибори з використанням колегії виборщики – це, ну, на мою... Це, на мою думку, жахлива ідея, але з цим доводиться жити. Це закладено в Конституції. Ми повинні жити в цих рамках. Ми не можемо робити що завгодно. Now, having said that, over time, of course, we have to develop, we want to develop, loyalty to the Constitution and respect for the Constitution. But before we can do that, we have to make absolutely sure it's the right Constitution. Because if it's the wrong constitution and we end up being loyal to it, it's going to be terrible for us. Ну, і сказавши це, скажу, що звичайно, ми повинні бути відданими, дотримуватися конституції і мати повагу до конституції, але перш ніж розвивати цю повагу до конституції, треба
мати нормальну, добру, правильну конституцію. Тому що якщо у нас буде від початку хибна конституція, а ми розвиватимемо і посилюватимемо дотримання і повагу до цієї конституції, то це матиме для нас жахливі наслідки. So, and again, this is where I am hesitant to comment too much, because I'm not Ukrainian and I'm still learning. But because you asked the question, I will give an answer. The answer that I see right now. Ну, і це, знову ж таки, та ситуація, в якій я обережний і маю сумніви, і не коментував би занадто багато, тому що, як я вже говорив, я не в Україні, не українець, я не, ну, я ще багато чого вивчаю, багато чим розбираюся, але ви задали питання, я на нього якусь відповідь зараз дам. Я сподіваюся, ви мене виправите, якщо я скажу щось невірно. So the first thing is, I think actually this constitution was not adopted through the right process. What we need is a far more popular process. I don't think Ukrainians feel loyal to this constitution because I don't think they feel that they made it. Ну, перше, я скажу, що цю конституцію було, як на мене, створено з використанням неправильного процесу, неправильної процедури. Треба було б мати... Хто вас навчив такого? Хто ти вже? Геннадій. Хто? Every person I talk with the last year. Всі, хто розмовляє, вони мені кажуть. І тому українці не дотримуються цієї конституції, тому що вони не відчувають, що в конституції творені вони брали достатню участь, вони не були залучені до творення цієї конституції. Це щось? Ні, це... Вчителі. Це ми з тими вчителями зустрічалися. So it's completely capable for it to be a good constitution, and yet there hasn't been enough popular involvement. The two were different things. Ну, цілком може бути, що це хороша, нормальна конституція, але недостатньою була залученість народу до її творення. Це два окремі питання. Okay, now again, as I say, I'm eager to be correct. Але, як я вже казав, я дуже прошу, щоб мене виправляли. But the second thing I would say, with great respect, I think there are problems with this constitution. I think, if I'm to be honest now, and I don't know whether we're being recorded, the president is far too powerful under this constitution. I think it's a standing problem. Ну і друге, за всієї поваги я скажу відверто, я сподіваюся, що нас ніхто не записує. Крім And I think there are ways to shore up the power of the Constitutional Court, which I think would also be a good thing. Ну, і тут мають бути якісь шляхи показати владу Конституційного суду, і це було б добре. Okay. So, when one says there's no obvious defects, again, the question is how one looks at constitutions. Because I think there's no constitution that's good in the abstract, and there's no constitution that's bad in the abstract. The question is, what suits Ukraine best? Ну, насправді, якщо говорити про те, є чи немає в Конституції якісь очевидні недоліки, то хочу знову сказати, що, розумієте, немає такої штуки, як абстрактно хороша Конституція або абстрактно погана Конституція. Варто говорити про те, що найкраще підходить Україні, відповідає потребам України. And as I say, you are far more expert on this question than I am. Як я вже казав, ви набагато більші фахівці з цього питання, ніж я. But what I can report from comparative experience is that if I were Ukrainian, I would be terribly afraid of the concentration of executive power. Because I've seen this happen in country after country. And I would be really worried about the direction. Ну, але, як я вже казав, якби я був жителем України, я б страшно боявся надмірного зосередження виконавчої влади. Так от, з порівняльного, з компаративістського дозволу, досвіду, я бачив, як це відбувалося в різних країнах, одній за одною, і мене б дуже лякав такий напрямок розвитку. And
in my center, when we look at constitutions, we're always asking the question, the central question, is power deconcentrated enough? Are there enough checks and balances to keep the constitution safe? Ну і у нас в центрі конституційної демократії, коли ми розглядаємо наші різні конституції різних країн, ми завжди ставимо перед собою це питання розосередження влади, чи достатньо влада розосереджена, чи є достатньо стримань і противаг для того, щоб захищати безпеку конституції. And for me, at this particular moment, before I could give my loyalty to this constitution, I would want to see more checks and balances built in, because I think it would be stabler and safer over time. Ну, і як на мене, для мене особисто, перш ніж я заявив би про свою відданість цій конституції, я хотів би бачити більше стримань і противаг, тому що це зробило б її в часі більш тривкою і більш безпечною, більш надійною. Now, exactly how that happens, of course, that's up for Ukrainians to decide, because it's got to be the right constitution for Ukraine. Ну, а як саме це відбуватиметься, звичайно, це мають вирішувати самі українці, тому що це має бути правильна, належна конституція саме для України. Буквально до українського контексту, Девід, щоб ви розуміли. От єдині зараз от є конституційне звернення в Конституційному суді щодо внесення змін до Конституції. Якраз щодо надання повноважень президенту України щодо призначення керівників і створення двох органів правопорядку. Це для українського контексту. Причому це вже другий раз за строк повноважень чи одного і того самого президента. Перший раз Конституційний суд відмовив, коли це було одноособово президентом. А зараз нова модель за згодою парламенту, але ще на розгляді у суді перебуває. І тому ми це не обговорюємо. І тому ми це не обговорюємо. І 30 секунд я вже завершу, тому що, щоб професор Вільямс не дуже переймався тим, що він сказав на живу висилання чи бродкаст. В прямому ефірі, скажімо. Так, в прямому ефірі. І ви просто повторили, або вивислили свою думку, яка стовідсотково є суголосною висновку Венеційської комісії, яка зробила це в 97-му році. Стосовно нашої конституції, сказавши, що українська конституція хороша, але вона... Її властиві незбалансованість трьох гілок влади, є вади стосовно стримувань і противаг, і тому практика покаже Україні, що треба робити для того, щоб досягти того ідеалу, про який ви говорили в рамках американської конституції. Тому завершимо ми нашу зустріч, я думаю, саме на цій ноті, з якої ви почали, про конституціоналізм, що він важить і чому він важливий, бо, знову повторю ту фразу, яку я вам казав про наші зустрічі на початку, що все ядро, весь цей сутність, ця концентрація конституціоналізму в одній фразі французької декларації. Суспільство, в якому поділу влади не здійснено, а права не захищено, немає конституції. Шановний пане професоре Вільямс, ми дякую вам за зустріч. Дякую Геннадію за ініціативу в цьому. І позаяк ви, я так бачу, закохалися в Україну, а особливо сказали про те, що чому ви не закохалися, чому Україна важить в світі, тому що Україна на сьогодні – це поле битви цивілізаційної. І тому я переконаний, що буде приїжджати. І з нами, так, у вас ще є багато. Ви, якщо ви в Бірмі, М'янмі чи в Бірмі були 52 рази і 20 років, то за наступні 20 років у нас буде ще можливість з вами спілкуватися. Бажаю вам міцного здоров'я і всього сповнення того, що ви собі плануєте в рамках цієї любові до конституціоналізму і, зокрема, до українського конституціоналізму. Thank you.
so much. Thank you.